Гіпертонія або високий тиск – розповсюджена хвороба серед мешканців Дніпропетровщини. Якщо її не своєчасно виявити, можна втратити зір або померти від інсульту, акцентують медики. Програму боротьби з гіпертонією запровадили на Дніпропетровщині, аби надати вчасну та комплексну допомогу тим, хто знаходиться у групі ризику. Об'єднали зусилля лікарня імені Мешникова та обласна офтальмологія. Ця програма настільки важлива, що ми имеем возможность увидеть, провести скрининг людей с повышенным артериальным давлением и выявить глаукому на самой ранней стадии. Потому что выявленная глаукома на самой ранней стадии, вовремя назначенное лечение, любое, терапевтическое, либо хирургическое, лазерное, либо хирургическая операция, дает возможность людям стабилизировать зрительные функции и внутриглазное давление. У програмі консультації кардіолога та офтальмолога – вимірювання внутрішньоочного тиску. По очним сосудам можна визначити загальний стан сосудів в організмі. Яркий, тусклий, без різниці. Реагуємо на кожен огоньочок. Після діагностики – терапія. Медпрепарати та лікування безкоштовні для пенсіонерів, людей з інвалідністю та ветеранів війни. Я втратила зріння правого глаза. Сюди направили, одразу в реєстратурі направляють на діагностику і все. По якому врачу, який кабінет, якому врачу обращаюся, у того я знаходжусь на учеті врача. Однак останнім часом гіпертонічна хвороба помолодшала і спостерігається навіть у людей від 35 років, зазначають медики. Статистика по гіпертонічній болезні, по інсультам, гораздо страшніше, ніж по коронавірусній інфекції. Це пушка, яка може вистрілити в будь-яку секунду, тільки програми профілактичного лікування дають шанс цим людям прожити довгу і щасливу життя. Програму боротьби з гіпертонією підтримали на нещодавній сесії обласної ради. На неї виділили майже 1 000 000 гривень. Тарифи, які просчитані НСЗУ, вони не передбачають достатньо детального і глибокого обслідування, тому що ми розуміємо, що обслідування стоїть достатньо дорого. Я розумію, що, ну, може бути, 900 тисяч – це не хватит для того, чтобы обследовать абсолютно всех, да, жителей области, но, по крайней мере, те социальные прослойки, те социальные группы, которые не имеют на сегодняшний день реальной возможности. Програма розрахована до кінця 2020 року. Щодня планують обстежувати від 20 до 30 мешканців області. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».